ми там ловили рибу і купали наших дітей. Зараз ми навіть туди підійти не можемо, бо такий сморід стоїть, що неможливо. Є перевищення по азотоамонійному, по фосфатах. Це говорить про те, що в нас не очищається достатньо як виробничі, так і комунальні стічні води, які надходять. Очисні споруди не нові, але у нас працює і відстоювання, у нас працюють скалки. І зараз вже є проєктна документація, розроблена реконструкція цих очисних споруд. Вона сьогодні, мабуть, ні, сьогодні ще не буде. Десь до кінця неділі буде затверджена.